Шановні відвідувачі, запрошуємо вас до телефільму «Симфонія». Зараз ви побачите творчу лабораторію диригента Степана Турчака. Ніби наново народжуючись, оживе в звуках композиторська партитура третьої симфонії Бориса Лятошинського. Сподіваємося, що ви відчуєте себе присутніми на одній з репетицій Державного симфонічного оркестру України. Менше звука, а більше... Що? Більше, ближче до дерева. Швидко. Розходиться. Стоп, плачим. Розходиться про п'ятий, так. Цифри 200. Струнна група. Стоп. П'ятий такт цифри 200 і заграти у один такт далі. Так, ти все. П'ятий такт цифри 200. Даю пустий такт. На два даю пустий такт. Ми колись грали, як по шлагі розуміють. Тепер я прошу зграти ти тріолю і 4-16. Та-та-та-ти-та-та-та-та. Пустий так. Не точно. Один так до 200, без оркестр. Один так до 200, без оркестр. Акценти. Творчі, коли ми переходимо на три четверті, ми чомусь все засиджуємося на тому першому солі. І ми його чомусь показуємо. Та-та-та-ти-та-та-та-та. Ну, продовжувати далі. Та-та-та-ти-та-та-та-та. Та-та-та. Один до 200. Прошу записати мольто крещендо до трьох других. Всі. Перший, другий і альти. Записати мольто крещендо до трьох других. Тіра. І всі заграти тихіше. І знову. Ті-ті-ра, ті-ра, ті-ті-ра, ті-та-та-та. Попрошу. Три такти до 170. Ще раз. Так. Thank you.
записати 5 п'ян. Все буде нормально. 220 весь оркестр. Тривожніше. Отак, а зараз в темпі. Так, не сповінювати от останню тривогу. Не сповінювати. Ану, ще раз. Так, 240 всі. 240. Було погано, другий такт 30, нота ре бемоль, мі бемоль, не в порядку, віолончелі прямо 30. Так, ре, мі бемоль, мі бемоль. Так, всім взяти ре бемоль. Мі бемоль. Так. Попрошу 20. Один так до 20. Всі? Один до 20. Весь оркестр.
так. Вісімка, триоля, 4-16. Цього Юста, я думаю, чи хтось замітить, теж я не замітив. 70! Ще раз!
На все добре, шановні відвідувачі.